Вечір добрий, давайте пиріг добрий. А хоч коротенький та лачку повненький. Та зручок, та сніжок, та як побіг у стіжок. Та швидше нам виносте, людей не вросте. Вам колядочка на меду бочка. Поглядайте, всі дарилися. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на все вечір. Якщо треба щось зробити, поламати чи розбити, попсувати, розвалити, слід мене вам запросити. Богоздині я на славу, була в Києві, в Варшаві, а на конкурсі краси перша є на всі часи. Ой ти миланка, ой ти вродлива, де ти ходила, де ти вродила? Я не ходила, я не вродила, я по цьому замку. Носик ще курила. Ой ти миланка, ой ти вродлива. Як ся побачу, серцем чуть. Каже, що вмієш, каже, що любиш, а чому подарунки не даруєш? Та я тобі на базарі таку козу купив. Козу? Миланочка маленька, як конопельки тоненька, а ще в мене коротка свитка, через неї змерзла влитка. Господаря, господарочку, пустіть до хати Миланочку, я не прийду їсти й пити.
Я прийду лише відпочити, щоб залишок веселі ваші залишити. Бреш, не мені стипіти, а прийде тільки відпочити. Усе дурня, не тобі на ланці говорити. Дайте на ланці пиріг, бо батя Агапа гемер за той рік. Коли їй самої такий хліб удався, що кіта ж під шкільку сховала. Цей сказав, бо накажу, на все свято прив'яжу, нехай собі розпочу. Що ти собі дозволяєш і на кого це ти волаєш? Це ж моя Мелані, як напишна пані. Структура як фігура, а в лице як налив, то хоч борщ можна пити. Так, так. А ти, Мелані, моя Люба, не точи око до зуба. Почула, почула. Хоч вона і язиката, а в труду така завзята. Завзята. Тож помиріться, мої милі, щоб всі завжди жили. Ми сварилися, як хоч вдарте. Це для сміху, все для жарту. Щоб усі були веселі. Сміх завжди у нас веселі. Я, коза Периста, маю років 300. Всім у ріднім краю бажаю урожаю. Зі святом всіх вітаю. Сійся, родися серед народу. Віра, надія, любов і згода. Щоб ні тривоги ставали дні. Серце при серце, а грудь при грудь. Хай наші єдності вороги лякаються, а ми всі дружно скажемо: Христос рождається! Земля небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, ангел співається, царя вітають, царя вітають,
хай хліб всім будуть у ваших світлицях. Сіся в землю все одно дружно, щоб родила кукурудза. Працювати вам не лік, хай родиться ячмінь. Хай картопля буде густа, до неї ще й капуста. Щоб робила цибуля, завбільшки як груша дуля. Мов кулак буде частин, бо до нього кожен звик. Хай родить кабачки, гарбузи і буряки. Буряки не всі столові, щоб удались і цукрові. Хай вибрикові тілята підростають поросят. Хай не вставлю, буду шкварки, а недільні свята – чах. Від дітей лише потіха, а грошей вам повні міха. Нехай буде у вас в мішку і в стіжку. І в комоді, і в оборі, в ложці, в місці, і в полисті.